stayed a little longer, held on a little tighter. Now what I'd give for one more day with you. Cause there's a wound here in my heart where something's missing. And they tell me that it's gonna heal with time. Scars in heaven, they won't belong to me and you. There'll be no such thing as broken, and all the old will be made new. And the thought that makes me smile now, even as the tears fall. The only scars in heaven are on the hands that hold you now. I know the road you walked was anything but easy. You picked up your share of scars along the way. Шановні гості, друзі, родина, Ваня, Оля, Енджі, Тіма, Меттю, батьки, рідні, близькі. Ми щиро хочемо вам подякувати за те, що сьогодні ви знайшли час і можливість прийти для того, щоб разом розділити цю біль з нашими близькими. Друзі, ніхто не планував, не думав, напевно, і не гадав. І багато бувають обставин в нашому житті, які ми не можемо передбачити. І сьогодні ми разом з вами являємося свідками того, що 3 жовтня 2023 року ми свідки того, що ми прощаємося з тілом. Це тільки футляр, який залишився від сина, від брата, від живої людини. Футляр, який ми по Писанню повинні опустити в землю. І Бог говорить в Біблії про те, що прийде час, і кожній людині прийдеться пройти через цей момент, момент смерті. Я дивлюся, скільки вже тисячоліть ми на землі, до всього ми привикаємо. Але ви знаєте, до смерті люди не можуть привикнути. Тому що Бог створив людей не для того, щоб вони помирали, а для того, щоб вони жили вічно. І це чому ми, віруючі християни, маємо надію. Тому що ми розуміємо, що це тимчасова наша розлука. І ми тут на землі, можливо, не побачимось ніколи вже з близькими, яких ми зустрічаємо. Але прийде час, і ми побачимось в Небесному Царстві. Тому це дає нам надію, це нас підбадьорює, і в цьому є сила християнства. І ми щиро дякуємо кожному, хто прийшов сьогодні. І ми хочемо розпочати ось це таке похоронне служіння. Я запрошую, щоб ми разом помолилися. Після чого християни, віруючі люди, вони часто співають. І пісні, вони написані завжди з переживанням життя, які нас надихають, підбадьорюють. Ми будемо слухати коротке слово, проповіді. Сьогодні буде запропонований час для того, щоб хто прийшов і має якісь спогади про брата Івана, ви зможете кілька слів поділитися. І ми разом будемо з вами підтримувати родичів, близьких. Разом будемо молитися за них і разом будемо переживати оцю трагедію і переживання. Давайте ми помолимось. Господь Бог наш, ми щиро хочемо тобі занести сьогодні нашу біль. Ми часто молимось про те, що ми приносимо нашу радість і вдячність. Але сьогодні, Господи, ми прийшли до тебе з нашими труднощами, переживаннями і білю в нашому серці. І ми знаємо, Господь, що ти можеш нас зрозуміти і ти можеш підтримати. Ми сьогодні зібралися разом для того, щоб предати тіло землі, для того, щоб, Господи, ще раз зрозуміти, що ми тимчасові на землі, для того, щоб разом підтримувати наших близьких і наших рідних. Господи, і особливо для того, щоб зрозуміти, що ти Бог, ти єдиний Бог, один Бог, Бог, який помер і воскрес, і ми маємо надію на вічне життя через твоє воскресіння. Тому, Господь, сьогодні просимо через Духа Святого, щоб ти торкався кожного серця.
Господи, щоб ти обійняв кожну людину, яка сьогодні плаче, особливо підтримав батьків, Господь. Ми сьогодні молимося про те, щоб ти був разом з нами. І те, що ми не можемо сказати, а ми люди, Господь, то ти можеш зробити. І ти тому сказав, я піду до Отця, я пошлю вам Духа Святого, той, який буде вас наставляти і підтримувати. Тому, Господи, особливою силою працюй сьогодні в наших серцях. Почуй нашу молитву, Господь. Я хочу подякувати за кожного, хто сьогодні сюди прийшов, за кожного, хто знайшов час. Це велика підтримка, це приємність, і це сила християнської родини. І це в чому є суть того, що ти залишив для нас, Господь, щоб ми підтримували один одного. Тому почуй сьогодні нашу молитву. А за все хай буде тобі честь і слава, і поклоніння, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, будь ласка, хто має можливість, ми разом будемо співати, після чого пастор Сергій поділиться словом. Друзі, будемо співати «Ти моя сила у житті». Читаю два місця із Біблії. Перше – це Псалом 38, 5 і 6 стих. «Повідоми мене, Господи, про кінець мій та про днів моїх міру, яка та вона. Нехай знаю, коли я помру. Ось відміряв долонею ти мої дні, а мій вік, як ніщо проти тебе, і тільки марнота – сама кожна людина жива». І друге, це з нового заповіту Луки, 7 розділ з 11 віршу. «І сталося наступного дня, він відправився у місто, що зветься Наїн, і з ним йшли учні його та багато народу. І ось як до брами міської наблизився він, виносили вмерлого одинака у своєї матері, що вдовою була, і з нею був натовп великий із міста. Як Господь же побачив її, то змилосердився над нею і над нею промовив: «Не плач».
І він підійшов, доторкнувся до мар, насії ж зупинилися. Тоді він сказав: «Юначе, кажу тобі, встань!» І мертвий устав і почав говорити, і його він віддав його матері. Друзі дорогі, я хочу сказати, що великі переживання. Ми, віруючі люди, маємо слово потіхи. Але скорбота є скорбота. Я 3 дні, як повернувся з України, і починаючи з неділі з вечора, і закінчуючи сьогодні, все на похоронах, і все сльози, і все розлука, і велика скорбота. Коли ми прощаємося з старшими людьми, вже яким приходить час помирати, ми сприймаємо це як єстественно. Але коли помирають молоді люди, це є скорботою великою. Я ночі просипався, мабуть, 3 рази. І знаєте, і вся картина оця похорона. Всіх жалко, а батьків найбільше жалко. В Америці трошки відлічається від України, звідки ми приїхали. Людина помирає, через 2 дні максимум вже похоронили і все. А це представте собі ось. Ждати цього дня. Перша велика травма, коли Ваня розказував, це коли звістка поступила. Це шок. Люди переживають шок. Друге – це предпохорони. І третє – це похорон. І все це відкладається в нашому серці і в наших переживаннях. Хто не переживав подібних моментів, їм здається, що це так все просто. Але я переконаний, що ось тої звістки до сьогоднішнього дня, напевно, не було ні одного дня, щоб ви пробуджувались і не думали, і не переживали, і не плакали. Я хотів би сказати, друзі дорогі, плачте. Христос каже, плачте, апостол Павло, з тими, хто плаче. І сказати сьогодні, Ваня, Оля, сестри, не плачте. Тьотя, дядя, це неправильно. Їм треба виплакатися. Їм треба очистити душу, їм треба звільнитись від цієї тяжесті. І так Господь створив, що сльози, вони виносять ось цю біль. Тому замикатися. І ми прийшли для того, щоб разом з вами поплакати. Перше, що я прочитав, псалмопевець говорить: «Господи, скажи кінець днів моїх». Один хлопчик прийшов до тата і каже: «Тата, а в якому віці люди помирають?» А він каже: «А ти піди по кладбищу. Ми зараз закінчується похорон, йдемо до своїх друзів. І дивіться на дату». І знаєте, що він побігав по кладбищу, повернувся і каже: «Тата, в різному віці помирають. Є і старі, є і молоді, які помирають». І Давид говорить, що я хотів знати скільки, а ти мені як ладонь, як 5. Не як шах, а просто коротка, як 5. Ось між пальцями цей промежуток. Ось так 23 роки Ваня як 5 відміряв. Я так подивився на дату. Ми з ним родилися майже в один день. Він 20 листопада, а я 22-го. Коли поздравляли в церкві, то наші імена разом звучали. Тільки в 40 років різниця. В листопаді він 99-му, я 59-му. Мені вже можна сказати, коли я помру, то можете сказати, що Бог мені відміряв сажень або локоть, а Вані тільки відміряв 5. Коротесеньке життя. І безумовно, щоб не знати останніх місяців і навернення такого покаяння до Господа, у нас було б набагато більше суму. Але Господь дає надію, Господь готовий час для того, щоб ми могли зустрітися з Господом. Друге місце, яке я прочитав, це 7 розділ, де Христос іде, і написано ключове слово, з ним було багато людей. І коли він наближається до Наїна, то написано, виносять мертвого юнака, який був один у матері, а мама іще була вдова до того всього. І дивіться, і там був великий натовп. У мене є такі думки, і вона називається, типу проповіді такої, 2 толпи. 2 натовпа. В одному натовпі радість, благословіння, з ними йде Христос і зустрічається з 2-ю толпою. А в другому натовпі сльози, розлука, безнадійність і абсолютна пустота. І 2 цих натовпи зустрічаються. Я сказав, що недоречно сьогодні говорити «не плач». Не плачте, це неправильно.
Я думаю, що це неправильно, коли душа плаче, і кричить, а ви говорите не плач. Це неправильно. Треба виплакатись. Але коли це ми люди говоримо, і дивіться, що коли вони зустрілись, два натопи, Христос жалився, і Христос говорить, не плач. Коли люди потішають, ось в нас мало слів для того, щоб це заспокоїти. Но коли Христос говорить, не плач, це зовсім друге. І написано, доторкнувся Данар, і мертвий воскрес. Друзі мої дорогі, діти, батьки, буде час, коли Господь доторкнеться. Я говорив з одною жінкою, в неї дочка загинула, напевно, 15 чи 18 років тому в Америці, тут по Ел-Каміно. Ось дощову дорогу їхали і занесли водій недосвідчений, вдарила в стовп. Ось, і вона загинула. І ви знаєте, я з нею мав час, ми їхали в літаку разом. Відкриваєте сумочку, вилітає фотографія дочки. Відкриває портмоне, вилітає фотографія, яка, і вона мені говорить. Я всю комнату там, де вона, все обвішала її портретами, її фотографіями. І я вірю, що Господь її повинен воскресити. Я їй сказав, сестра дорога, послухайте, не чекайте цього моменту. А що ж ви мені зробите, що ви мені порадите? Я кажу, познімайте, вже пройшло 3 роки, як вона перейшла в вічність. І замість портретів поставте обітування. Напишіть вірші із Біблії, що якщо мертвий помирає, то в Христі воскресне. Напишіть обітування, що Христос доторкнувся до нар, і мертвий воскрес. Говорю вам тайно, не всі ми помремо, а всі перемінимось. Сьогодні треба обітування для наших скорбящих, для того, щоб було слово потіха. Я не говорю, що не треба, щоб був портрет, але я говорю, що обітування Господні повинні бути над нами. Тому, друзі дорогі, молодь дорога, ви знаєте, в Америці і по-іншому хоронять. Тут краще жити і краще лежати в гробу. Люди кажуть, та мені там все равно. Та, як був на похороні одного, він такий, типа бездомного, позвонили похоронити, приходив в церкву, і знаєте, у нас там в Вінниці хоронили, і дуже водяна така площа. І вода порівнялася разом з ямою. І ці гробальщики кажуть, відійдіть в сторону. Та куди там відходите? Нас було набагато. І вони його туди, прямо в воду. І тільки буль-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 буль. Друзі дорогі, ось це місце, хто тут приїжджав на кладбище. Тут, знаєте, підготавлюють міста. А там, де ви стоїте, там вже всі готові ями. Там тільки зібрали 30 сантиметрів 50 землі, і там вже яма готова. Я тако кожен раз дивлюся і думаю, ті планують хату купити, ті закінчити каледж, ті одружитися. Ми готовимося до одного, а нам вже приготували місце. Тільки ми не знаємо, коли. Але віруюча людина, ми знаходимося в натовпі, де знаходиться Христос. Ми знаходимося в натовпі, де знаходиться радість, надія і воскресіння. Цей світ в цьому натовпі, він несе своїх покійників, і їм треба зустрітися з Господом, який може дати надію. Друзі дорогі, батьки, ми маємо дві речі для вас буду зараз трошки ближче. Коли будете проїжджати коло кладбища, в мене бувають такі моменти моєї душі. Хочеться приїхати сюди і піти до своїх друзів, і піти до своїх знайомих. Але коли я приходжу сюди, то мені ще одна річ дорога. Підняти очі до неба. Це не кінець. Зараз, через декілька хвилин закриється. Це початок нового життя. І всі ми повинні пройти цією дорогою. Один раз людині треба померти і воскреснути. Ну, є виняток, якщо Господь прийде раніше. Тому ми дякуємо Господу, що Ваня перейшов з цієї толпи безнадійності, почав повертатися до толпи. І натовпу людей, де є радість, де є надія, де є воскресіння і де є Христос. Потішайте один одного цими словами. Нехай Христос скаже вашому серцю. Не плачте, тому що є надія. Амінь. Вітаю вас. Перед тим, як я зачитаю
Некролог про Ваню хотів сказати просто пару слів від нашої сім'ї, що ми сумуємо з вами і хочемо сказати вам, що ми дуже любили Ваню, і він був така людина, яку дуже легко було любити, і тепер дуже тяжко з ним прощатись. Але ми вже знаємо, що, як пастор раніше говорив, що він вже на небі, і ми тільки прощаємося з тілом, і нас всіх чекає велика зустріч з ним. Thank you all for being here to celebrate the life of our beloved son, brother, grandson, nephew, uncle, and friend Ivan. Ivan was born on November 20, 1999 in Szepetivka, Chmelnytska Oblast, in the family of Ivan and Olga Pasichnyk. Ivan was the firstborn son and the first grandson of the Hudyma family. Ivan was loved by everyone who he came across. He was a sweet child and was very smart, friendly, and kind. When Ivan was 5 years old, his family migrated to the United States on January 21st, 2005. Ivan's family then started attending services at Spring of Life Church, where Ivan graduated from Sunday school and developed his desire to one day become a pastor. Ivan prayed in the front rows of all the other children and would never let the microphone skip him past. He was very honest and genuine in his prayers, and as many remembered that he prayed to one day become a pastor. He even prayed to have a little brother, and God heard his prayers and gave him a little brother, Matthew, whom he really loved. As Ivan grew older, he enjoyed many activities in his free time, such as playing soccer, riding his BMX bike, pocket bike, or any kind of bike, really. Ivan loved riding around the neighborhood with his friends and siblings, which resulted in many scraped knees, ripped jeans, and broken bikes. Ivan was always looking for the next adventure and loved being outside as much as possible. He loved camping, fishing with his friends and family. His parents really wanted him to play an instrument, so he went to music school with Sasha Shahalo for 3 years and learned how to play the clarinet, but his passions were elsewhere. As a young boy, Ivan loved to take toy cars and put them back together. That childish passion turned into fixing scooters, bikes, and eventually cars. Some of his favorite times were spent in the garage fixing his BMW E36 with his dad. Ivan had terrible luck with cars, and although it took a lot of time and money to fix them, he still enjoyed the hobby and was not afraid of the challenge. Ivan had a beautiful voice, and he really enjoyed singing classic worship songs from the Zeleny Zbornik. He sang in the best kids' choir with Tutya Nina Hetman until he got older and started singing in the Soul Youth Choir. For a short time, Ivan sang in the parallel worship band alongside his sister, where he was able to use his talents to glorify God. His beautiful voice will be missed. Ivan was very caring and dedicated to the people he loved. He never said no when he was asked to help with something. He would go above and beyond to make sure he would help whoever needed a hand. Ivan was a light in a dark room and always knew how to put a smile on your face, even in your lowest moments. His quirky sense of humor and random jokes were what made life a little better when he was around. Although Ivan's life was short-lived, he left a great impact on everyone who knew him. Ivan was selfless, thoughtful, and a ray of sunshine. He was a really good friend and loved his family with all his heart. But most of all, Ivan loved the Lord, and in recent months, Ivan repented and gave his life to Christ. Ivan's testimony shares the greatness of our God and proves that God is stronger than any evil in the world. The battle was won, and we have peace and confidence that we all be reunited in heaven. As we mourn the loss of our brother Ivan, let's not forget that this is not a goodbye, but a see you in heaven. Let all glory be to God. Заспіваємо багато пісень на землі. Небесний край.
Я зараз запрошую, щоб пастор церкви Добрий Самарянин Андрій Данчук, він поділиться словами підтримки. Після цього Олександр Перепелиця поділиться словами підтримки. Друзі, можливо, хтось є серед нас, хто хотів би коротко, хвилинку-дві, але ви могли би згадати, наскільки в вашому житті ось ви мали зустріч і пам'ятаєте щось добре з вашого життя про нашого брата, про Ваню. Будь ласка, Андрій. Друзі, всі, хто сьогодні присутній, хочеться в першу чергу передати співчуття від нашої церкви Милосердя Самарянин, вашій родині, батькам, близьким, вашій церкві. Почули ми про цю втрату і разом з вами молимося і будемо молитися, хай Господь потішить вас. Зокрема, співчуття від родини Сопків, від Смиків, хай Бог благословить вас. Тільки що співали таку пісню про небо і згадав такий маленький момент, маленький епізод. В нас вже вона трошки старша, була маленька дівчинка, яка внучка для бабусі, вона завжди гралася своєю бабусею. І бабуся їй казала, що одного разу, слухай, як ти будеш такою вредною, то ну, бабусі не стане, бабусю Бог забере. І все, Бог мене забере на небо, в тебе не буде більше бабусі. Вона подивилась на неї і каже, бабцю, а як тобі там добре буде, золоті вулиці, ти ж будеш ходити там, та тобі так там добре буде. Хотілося, да, хотілося, бабуся думала, можливо, налякає якось. Але діти, вони так сприймають все по-прямому, по-дитячому. Якщо ти бабуся розказувала, що там такі золоті вулиці, там так добре, і ти мене лякаєш, що тебе Бог забере, тобі ж там хорошо буде. Але ми сьогодні на землі, ми розуміємо, що ці втрати, вони для нас ось такі нелегкі. Пам'ятаю, коли мій брат 17 років відійшов у вічність, і тато, коли перед тим переніс також багато втрат своєї родини, близьких, батьки в ранньому віці в нього померли. І пам'ятаю, коли він так прийшов, став, каже, якби не Господь, я би цього не пройшов. Ми розуміємо, що все ми проходимо з Господом, який дає сили. Дивимося ось тут на кладбищі такі маленькі відрізочки, рік народження на тих пам'ятниках і рік смерті. І дивися оцей відрізок людині, все життя туди війшло, в когось більше. Навіть читаємо в Біблії, хтось 900 більше років прожив, все одно відрізочок прийшов, коли та людина померла. Але Бог каже такі слова, я є Альфа і Омега, початок і кінець. Ось в тому народженні, в тій букві Альфа, в початку того відрізочка був свідок Бог. І в останні хвилини життя був свідок Бог. І коли ми чуємо про те, що Господь турбував якось останні дні, немовби готовий його до зустрічі з ним. Чому так він хотів? Але вчора ми були тут на похороні, я нагадував такі слова, що є написано, що дорога в очах Господніх смерть праведника. Нам цінні якісь речі на землі, ми їх цінимо, ми, ну, тим більше, близькі, родини, нам тяжко розлучатись, нам тяжко людям, які втрачають якісь цінності. А Бог не так каже. Бог так готує людину, щоб забрати її праведником з цієї землі і сказати, в моїх очах його смерть найдорожча. Хай Бог благословить, потіше кожного з вас. А ми, хто сьогодні присутній тут, давайте будемо пам'ятати про цю сім'ю, згадувати в молитвах наших. Хай підтримає вас Господь. Шановні, я хотів би коротенько сказати одне слово. Я сім'ї пасічників знаю вас добре, багато років, і стараюся, що я можу допомагати цим сім'ям. Коротенько одну історію. Є в мене таке, оце не знаю, чи правильно, чи неправильно. Коли я щось не знаю, що відбувається вокруг мене, я стою на коліна, молюсь, і Бог мені щось кладе на серце. Оце таке. Я пам'ятаю, як Сергій, ось Володимирович Почапський, який проповідав, попав у лікарню, і всі казали, що така хвороба, що ніколи не вийде. Все, помирає Сергій. І ви знаєте, моє серце так стривожилося, так стривожилося. Я думаю, ну-ну-ну-ну, підожди, Олександр, ставай на коліна. По привичці. Я став на коліна раз, два, три, і мені на серці вийде Почапський з лікарні, вийде. І йому текстую, вийдеш, дорогенький, вийдеш. Так, коли брат Іван на другий день після цього, що случилося, трапилося, потелефонував мені рано і каже, Вані нема. Якого Вані? Сина мого нема. Як? Ви знаєте, чесно говоря, в мене був трошки шок, і я не знав, що з ним говорити. Я говорю, добре, може я до тебе під'їхати? Можете під'їхати. І в мене є декілька хвилин, так сказати, щоб подумати. Я став молитися, Боже, ти мені не відкрив, відкрий зараз. Що трапилося?
І ви знаєте, я їхав, сказав, і ще раз скажу ці слова, що сказав брату і сестрі Олі. Мені лягло на серце слово з Писання. Бог сказав, який створив нас. Всякий, хто вірує в Ісуса Христа, не загине. Всякий, хто вірує в Ісуса Христа, має вічне життя. Бог прав чи ні? Я приїхав з цими словами, уже поки я доїхав, їхав, молився, і сказав, брате, хай я не можу тебе потішити, але хай Бог дасть тобі терпіння, сестра Оля, хай Бог вам дасть терпіння, але всякий, хто вірує в Ісуса Христа, має вічне життя. Хай вас Господь благословить. Дорога родина, від імені нашої молоді сьогодні сказати хочу від нас всіх виразити вам співчуття. Ваня був частиною молоді, хоч і, можливо, ми не багато могли спілкуватися, але він був союз, він був наш. І він з одного року, з якого я, мені теж так само років, як йому. І коли приходять такі моменти в життя, коли ти чуєш про смерть таких людей в такому віці, ти починаєш більше думати про себе. І зараз, напевно, всі, хто ми тут зібралися, для нас можливість подумати про себе, подумати про наше життя. На одній конференції один чоловік сказав, брати і сестри, якщо би ви знали, що завтра закінчиться ваше життя, і от якби ви знали, ну, через 2 місяці, що закінчиться ваше життя, які б були ваші дії, що би ви робили? І люди почали говорити, ну, той каже, я би там борги віддав. Другий каже, я би взяв борги. Третій каже, я би прощення попросив. Той каже, Біблію би ще раз читав. І люди так відповідали, і тоді він зупинив, цей чоловік зупинив їх і каже, друзі, але з чого ви взяли? Що те, що ви зараз скажете, і потрібно це робити, чому ви це не робите, якщо ви не знаєте, що, можливо, завтра якраз і для вас наступить? І я хотів прочитати місце, яке написано в Якова. Для нас прочитати це місце, це Якова 4 розділ, 13 вірш. Тепер слухайте ви, що кажете, сьогодні або завтра ми підемо до певного міста. Перебудемо там рік, будемо торгувати та заробляти. Ви, які не знаєте, що буде завтра. Що таке ваше життя? Адже ви як пара, яка з'являється на мить, а потім зникає. Натомість ви мали б казати, якщо Господь захоче, ми будемо живі і зробимо те чи інше. Наше життя як пара. І от ми, молоді люди, думаю, ви погодитесь, ми з вами дуже багато плануємо. Кар'єру будувати, вивчити, зробити якісь великі справи і реально плануємо женитися, ще щось збудувати, будинок купити. У нас є багато планів. Я думаю, що Ваня теж планував багато речей. І ото відео, яке було показано, він виїжджав на своєму мотоциклі точно не з планами перейти до Бога. Ми не живемо з такими думками кожного дня, особливо молоді люди, що завтра щось може статись. Але в нас немає гарантії. І нам потрібно більше думати про те, що ми плануємо. І розуміти, що наше життя може обірватися в будь-який момент. Так, як сталося з Ваню. І сьогодні тому це місце можливість нам знову дивитись туди і розуміти, що ми не можемо планувати свій перехід. Як би сильно ми цього не хотіли, ми не зможемо вибрати дату і ми не зможемо вибрати час. Тому для нас всіх оце слово нехай буде тим моментом подумати, про що ми плануємо, яке наше життя, які наші цілі. А нам всім і вам прийміть співчуття, і нехай сам Бог торкнеться вашого серця і пошле мир для вас. Амінь. Я хочу поділитися воспоминанням про маленького Ваню. Когда они приехали в нашу церкву, через пару лет Сережа как раз стал пастырем, и он задавал детям вопросы, кем ты хочешь быть? И мне как вчера это было. Ваня говорит, я хочу быть пастором. И после этого все время мы его видели с Библией в руках. Он шел в церкву, всегда лагерный, прибранный. И так
Так мы думали, что будет пастырь. Я вот когда всегда его вспоминала, всегда я помнила его слова, что он хочет быть пастырем. Но Бог распорядился по-другому. Дай нам, Бог, всегда быть готовыми, когда Он хочет нас забрать. Аминь. Друзі, одного разу я мав розмову з одною людиною, і він каже до мене: я щасливий, що в мене немає великої родини. Знаєте, я йому сказав: а я щасливий, що в мене є велика родина. Що з Оліної сторони, що з Ваніної сторони, в нас є велика родина. І я хотів би, Ваня і Оля, сьогодні вам також принести співчуття. Та родина, яка осталася в Україні, всі за вас переживають. Моляться, щоб Господь вам дав перейти цей момент долини смертельної і не втратити дійсно цю надію. Про Ваню скажу, одного разу він приїхав на Україну. Пам'ятаю, з нашими дітьми взяли велосипеда і поїхали на водойму покупатися. Так сталося, що він приніс того велосипеда в руках чи на плечах. Колесо зігнулося, каже тітя Оксана: ти вас магазин, де колеса продаються? Каже: Ваня, нашу? Я, каже, поламав велосипеда. Каже: Ваня, нема проблем, ми купимо, поставимо. Ні-ні, каже тітя Оксана, я це зробив, і я це хочу виправити. Знаєте, мені це говорить, Ваня це був той чоловік, який хотів і вмів виправляти свої помилки. Дякувати Богу, знаєте, коли я теж почув про його відхід з цієї землі, що я почув надію, я почув свідоцтво, дійсно, що він примирився з Господом. Це тішить всю нашу родину. І нехай вас Господь благословить. Ми зараз заспіваємо пісню англійською мовою. І в цій пісні говориться про те, що Ісус Христос, який прийшов і помер за наші гріхи, Він був як та квітка у Бога, але Він добровільно прийшов заради того, щоб ми з вами мали не просто життя тут, на цій землі, а ради того, щоб ми мали вічне життя. Він помер, але Він не залишився в могилі. Він воскрес. Crucified.
rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall, thought of me above all, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me. Ми дякуємо всім, хто поділився. Зараз у батька є ще кілька слів. Вань, давай, виходи до мене. Він каже, я хочу ще дещо поділитися, дещо розказати, а потім я хочу про них дещо розказати. І сьогодні хочу, щоб особливо ми помолилися за батьків. Будь ласка. Дорогі друзі, всі присутні, хочу вам ще раз подякувати, що ви залишили всі свої справи і прийшли на це місце, де ми прощаємося з нашим сином, розділяєте наше переживання, горе, біду. І з другої сторони, можу сказати, що це велика надія. З дитинства розлуку я відчуваю по-особливому. В віці 3 років я втратив тата, і небо стало ближче. Зараз воно набагато є ближче. І ми, віруючі люди, віруємо в те, що життя тут не закінчується, воно просто починається, і ми вчимося тут жити, ми вчимося поступати, наші поступки, наші відносини з Богом, наше життя, воно пишеться Богом самим, хоча такої долі, я не думаю, що якісь батьки бажають своїм дітям. Ваня особливою був дитиною, і я коротеньке свідоцтво скажу. Не завжди в такому віці вже хотілося йому разом зі всіма ставати на коліна вечором. Частенько його не було вдома, він приїжджав пізніше. Але якось зранку в неділю ми проснулися. Я йому текстую, синок, ти сьогодні зібрання, ти йдеш з нами? Відписує, sure. Окей, а ти їдеш з нами чи ти сам поїдеш? Він пише, з вами поїду. Ми поїхали в зібрання разом всі. Брат Ярослав Борсук тоді якраз мав проповідь основну. І повертаючись додому, ми стояли на перехресті Firox і Greenback. Він задав запитання, тато, а чи є можливість людям в останній час звернутися до Бога, покаятись? Я так різко повернусь, кажу, що? Воно якось так мене збудоражило на цей стан, я не можу просто передати, але кажу до нього, синок, скільки ти раз був в аваріях? Чи була в тебе можливість звернутися до Бога? Просто подумай. Він так опустив голову, каже, ну да. І під'їжджаючи далі, вже там слідуюча вулиця, через вулицю йде Санрайз, іменно буквально через одну вулицю, це та вулиця, де сталася трагедія. Переїхавши через неї, я кажу до нього, синок, але Бог дає життя, і він забирає, і іменно Бог оприділяє, кому останні хвилини є можливість покаятися, а кому немає. Приїхали ми додому, і вечором я запитав, синок, будеш молитися з нами? Sure. Так, прийшов. Ми вечором, коли молимося, я спочатку Матвій молиться, і я. Ми закінчуємо разом молитвою Господню Отче наш і йдемо спати. Коли ми зійшлися всі в нашу кімнату, Ваня став на коліна і почав молитися. Це було за декілька тижнів до його смерті. Він просив, щоб Бог поміг йому жити інакше, жити з Богом, шанувати батьків своїх, не переносити біль. Пізніше ми дізналися про те, що він готував нам великий подарунок. Він прийняв Христа в своє серце, хотів приймати хрещення, але Богу не потрібно було його хрещення. А Богу його потрібно просто було душа його і його життя.
І важко сказати і зрозуміти чоловіка з Біблії, за якого сказано, що він праведний, який молився за своїх дітей, і коли не стало його сім'ї, не стало його дітей, він сказав: Господь дав, Господь взяв. Я хочу сказати ті самі слова. Господь дав нам сина Ваню, і Господь дав, взяв його. І ми віруємо в це, віруємо і надіємося на зустріч в небі. Нехай вас Бог, Господь вас всіх благословить і воздасть вам всім, хто чим допомагав нам, особливо молитовно. Дякуємо за все, нехай Бог вас всіх благословить. Дуже дякуємо за добре слово. Я поділюся ще словом, і ми будемо співати, і після цього будемо пускати, закривати гріб, і будемо пускати його в землю, тіло в землю. Тиждень тому ми їхали в сторону Ріно, і я отримав телефонний дзвінок від людини, яку ми всі знаємо, Леонід Павлович Моргун. А приблизно рік дзвонив, ніяк не могли ми дозвонитися, тому що деякі документи приходили на церкву на його ім'я. І тут задзвонив телефон, і я щось здивовано, що так здивувався, підняв трубочку і звідти почув такий голос, що Вадік, це я, ви знаєте, він трошки шепелявить, це я зараз в Тексасі, і ти не повіриш, сьогодні п'ятий день, як мені зробили пересадку серця. І я зробив таку паузу, ви знаєте, я вперше почув голос людини, який реально зробили пересадку серця. І він продовжує, він сказав, на перший день після пересадки серця мене заставили лікарі встати на ноги. На третій день вони заставили мене зробити кілька кроків, а сьогодні п'ятий день, і вони сказали, що тобі потрібно вставати, і ти повинен йти, ходити. У мене було купа питань. Чи знаєш, чи є це серце? Чи ти знаєш, хто донор був? Чи які відчуття? Як відчуття, що відбувається в голові з новим серцем? Я ніколи не говорив до цього з людиною, якій зробили пересадку серця. І він сказав слідуючу фразу. Я хотів би, щоб ти подякував церкві і попросив молитися, щоб в мене йшов добрий процес реабілітації, одужання, щоб я міг повноцінно жити. Я йому сказав, послухайте, а ви можете взяти, зняти відео прямо, ось так і прийшліть, а ми в церкві покажемо ваше відео, щоб люди могли вас побачити. Він каже, без проблем. І він прислав мені відео. Ми ще в церкві його не показували, але я маю в своєму телефоні саме відео людини, яка реально пережила пересадку серця. Я Ваню знав з дитинства. Ви знаєте, він був врядний, але був дуже чесний і дуже прямий. Якщо він щось робив, його запитували, він не обманював. Він мовчав. Але він любив життя. В принципі, всі такі пасічники. Вони двіжові люди. Це така родина. Вони люблять рух, движення, життя. Ви знаєте, це не люди, які сидять на місці і нічого не роблять. І Ваня був такий. Йому передалися гени. Якщо ви знаєте Олю і знаєте Ваніного тата, Ваню старшого, то у них там, то кажуть, то якраз то два життя зібралося докупи. А вони кругом, всіх проєктах церкві, що ти не попросиш, вони завжди відзивалися. З батьком Вані, коли я приїхав тільки в Америку, то ми разом були на криші і подавали Колі Лазаревську, хто з вас пам'ятає, Шинглс, ось щоб він забивав, то нас троє не успівало за ним одним. Жара була 100 градусів, і ми разом пахали, недавно приїхали з України, і допомагали перекрити кришу нашій церкві. А потім я спостерігав слідуючий період життя, коли, ви знаєте, наші діти бувають в перехідному віці, вони починають робити різні речі, які нам не подобаються, ми не розуміємо. Ну я спостерігав цю картинку з іншого боку. Я дивився, як батько воює за свого сина, як мама і тато воюють за свою дитину. І я хочу сказати, сьогодні я пишаюся вами, як батьками, тому що я, як пастор, був свідком багатьох речей. Я багатьох речей пастор стає свідком, тому що так складається життя. І я бачив, наскільки цей тато любив свою дитину, наскільки шукав підхід до дитини для того, щоб Бог змінив серце дитини. Я задав собі запитання, коли батько подзвонив мені вперше, він сказав, Вадім, я не знаю, що говорить в таких ситуаціях, але нашого сина вже немає. І я точно сказав, як Олександр, я зараз зберуся, скинь адресу, я приїду. І ми приїхали, і кілька десятків разів слухали одну і ту ж саму історію, і говорили про одне і те ж саме. Але в цій історії я чув і був свідком того, що Ваня отримав перед тим, як Бог його покликав, заміну серця.
це була дитина з іншим серцем. Його життя показувало це, його поведінка, його слова показували це. І я хочу сьогодні сказати слідуючи, до чого я хочу привести, що тільки наш Бог може поміняти серце людини. Але точно як лікарів Бог використав, щоб Моргун отримав нове серце, точно так само Бог використовує нас, батьків. І ми інколи воюємо за наших дітей. І у нас не все вдається, але приходить час, і Бог являє милість. І саме через батьків, через руки батька, який може з Божою допомогою добратися до глибини серця. І Ваня, коли зайшов в кімнату, і батько міняв лампи, ви знаєте, в потолку. Він подивився, я не знаю, чи говорили в неділю про це, подивився і сказав таку фразу: «Ти знаєш, тато, та як ти зробиш, не зробить ніхто. Ти завжди вмієш добре це зробити». Я сьогодні хотів би для нас почерпнути дві речі. Друзі, ми повинні ніколи не здаватися воювати за наших дітей. Тому що саме через наші молитви, через нашу любов, нашу увагу і через серце, яке Бог дав нам, ми можемо допомогти нашим дітям, щоб вони отримали нове серце. Серце, яке людина не може дати, але може дати Бог. Ми повинні ніколи не здаватися воювати за наших дітей, скільки Бог дарує нам життя, скільки дарує нам сили. І друге, я сьогодні хотів сказати, Божа милість, вона не змінилася. І ми інколи люди опускаємо руки, і ми думаємо, що це вже кінець. Но Бог каже, це ще не кінець. І подивіться, книга Йова сьогодні неодноразово ми згадували саме цю історію. В книзі Йова, в самому останньому розділі, написано, усі його брати і сестри, хто тільки знав Йова, зійшлися разом до оселі Йова. Вони його втішали, співчували йому за весь той біль, що Господь допустив до нього. Вони його підтримували. В цьому є сила нас, християн. Ніколи не здаватися. І друге, Божа милість ніколи не змінюється. Ми коли разом, тоді ми являємося силою. І тому ми дякуємо Богові за те, що Бог дав життя. Ми дякуємо Богові за те, що Бог дав дуже добрих батьків, які змогли з Божою допомогою бути свідками переміни серця. І ми дякуємо Богові за те, що Божа благодать, вона не змінилася до нас, людей. І в цьому є велика сила. Ми всім вам дякуємо за те, що ви прийшли. Ми зараз помолимося. Я запрошую всіх до молитви. Ми будемо співати кілька пісень, одна за одною, друзі. Будемо співати, родичі підійдуть, вони попрощаються, ми закриємо гріб, і ми разом будемо свідками того, що в Біблії написано, що ти з пороху земного взятий, і в порох земний ти повернешся. Но це не кінець. Буде ще велика основна операція цього життя, коли Бог воскресить і коли ми зустрінемося разом всі. Давайте ми помолимося. Господь Бог наш, ми сьогодні щиро хочемо подякувати Тобі за те, що милость Твоя не змінилася до нас, Господи, і сила Твоя, вона не стала коротше. Ми сьогодні хочемо подякувати Тобі за те, що Ти одного дня дав життя нашому Вані, Господь. Ми хочемо подякувати Тобі за те, що Ти був свідком всіх моментів життя. Але, Господи, Ти милістю своєю проговорив і змінив його серце. Я особливо хочу подякувати за тата і за маму. Це Божі люди, це Твої люди. Це люди, які відвоювали, люди, які молилися, які відкривали своє серце і постійно, кожного дня в день вони стояли за те, щоб їхні діти були Твоїми дітьми. Господі, я так стою за своїх дітей. І так мої батьки стояли за мене, Господь. І ми стоїмо за наших дітей. І ми розуміємо, що сьогодні Ти, Господь, хочеш, щоб ми, батьки, ми воювали за наших дітей. Щоб молитви наші не зупинялися. Щоб, Господи, милість наша, вона була точно, як Твоя милість, Господь. Ти хочеш, щоб ми любили їх, ми сприймали, ми їх несли, молилися за них. І сьогодні, Господи, я хочу помолитися за дітей, які заблукали в цьому світі. Боже, щоб Ти торкнувся їх і змінив їх, і зробив цю пересадку серця. Щоб вони були іншими людьми, людьми Твоїми, Господь. Я сьогодні хочу помолитися за батьків, щоб батьки ніколи не опустили руки. І хочемо подякувати Тобі за те, що Ти, Господь, являєшся головним хірургом в цьому світі. Тільки Ти можеш змінити наше серце. Тому, Господи, наше серце належить Тобі. І серце наших дітей належить Тобі. І ми хочемо
щоб Ти, Боже, робив свою роботу в нашому житті. Ми дякуємо, Господь, за Ваню, і ми віримо, Господь, що він з Тобою, і ми дякуємо Тобі за те, що Ти останні моменти його життя, Ти плотно з ним працював, Господь, тому що Ти знав те, чого не знали ми. І ми дякуємо Тобі за те, що тільки по Твоїй милості і по Твоїй благодаті через Сина Твого Ісуса Христа Ти даруєш нам вічне життя. Честь Тобі хай буде, слава і поклоніння вічному живому Богу. Амінь. Друзі, будь ласка, рідні, батьки, рідні, близькі, хто близька родина, ви можете підійти попрощатися. Ми будемо закривати гріб і ми будемо виконувати те, що написано в Біблії. Ісус, Ти найкращий друг, час, коли моє серце плаче, я до Тебе молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій Тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і душі втішитель, я любов'ю Твоєю живу. І вона моє серце гріє, щиро спасе Тебе я люблю. І ніхто вже Тебе не замінить, я любов'ю Твоєю живу. І вона моє серце гріє, щиро спасе Тебе я люблю. Знаєш, Ти зі мною кожну мить потішаєш і підкріпляєш, хай полине подяка Тобі за щедроти і вічну милість. Ісус, Ти Спаситель душі, Ти щастя моєї радість, я любов'ю Твоєю живу, і вона моє серце. Щиро спасе Тебе я люблю, і ніхто вже Тебе не замінить. Я любов'ю Твоєю живу, і вона моє серце гріє. Щиро спасе Тебе я люблю, і ніхто вже Тебе не замінить.
небеса ожидают меня, радость вот неземная меня. Будет встреча с Иисусом Христом, Святым Духом Небесным Отцом. И венец, ну конечно венец, то, что мне приготовил Отец. И венец, ну конечно венец, то, что мне приготовил Отец. Аллилуйя, аллилуйя. Буде. У нас зараз буде слідуючий процес. Ми закриємо гріб і перепаркуємося до місця захоронення. Тому, хто взяв квіти, ви можете вже підійти до місця ями. Ми вже підходимо туди, ми закриємо гріб і будемо опускати в землю. Будь ласка. Друзі, давайте ми зробимо тоді слідуючим, бо я бачу, що ви підходите, щоб було правильно. Тоді зробіть місце з цього боку, будь ласка. Хто рідні, близькі, ви просто можете пройти поруч, тільки не затримуйтеся. Пройдіть, будь ласка, і зразу паркуємося до місця захоронення, до могили. Якщо можна з цього боку, щоб зробити місце, проходьте, будь ласка, і зразу переходьте до могили. Моя сила у житті, ти є та ціль, куди я йду, ти є для мене все. Ти є той скарб, що я шукав, ти є Господь мого життя, ти є для мене все. Yeah.
чекаю. Небо не тліна краса, де щастю немає кінця. Про тебе ця пісня моя, небеса. Друзі, ось таке наше життя. І Біблія про це говорить. Поруч зі мною, з лівого боку, Давид сидить. Вони з Ваню познайомилися 15 хвилин до аварії на заправці з однієї церкви. І Бог дав можливість їм познайомитися. І через 15 хвилин сталося те, що сталося. Друзі, сьогодні ми стаємо свідками, наскільки швидке наше життя. Біблія говорить в самій першій книзі Біблії, що ти з пороху взятий, в порох повернешся. Багато запитань, мало відповіді. Але віра, яку дарує Бог кожній людині, вона дає нам впевненість і вона дає нам розуміння, що Бог є той, який знає, що відбувається. Сьогодні ми помолимося за Давіда, щоб Господь повністю благословив його, щоб він одужав. Ми молилися і молимося. І знаємо, що прийде час, напевно, коли ми знаємо відповіді на запитання. А можливо, прийде час, і ми вже не захочемо знати відповіді на запитання. Тому що вже будемо з Богом вічно. Від імені всієї родини хочу ще раз подякувати, від батьків особливо. І сказати, ми хотіли би, щоб всі ви, хто маєте можливість, і навіть хто не маєте можливість, після захоронення тіла, що ви під'їхали в церкву Сол. Я думаю, що ви знаєте, якщо ні, ви в Google можете забити ось адреса 5948 Пікан Авеню. Під'їжджайте, щоб разом підтримати наших друзів, разом підтримати батьків, пообідати разом, кави скуштувати, просто побути в спілкуванні. Ми всіх вас щиро запрошуємо і просимо, щоб ви спланували ваш час і приїхали.
земле людей, церковь томится, небо стремится, дух же не увлечен. О, гляди, Господи, видишь, невеста ждет, тебе единому славу поет, славу поет, вечная слава. Вечная слава, вечная слава, слава Христу, слава Христу, вечная слава, вечная слава, вечная слава, слава Христу. Чудный прославленный, царственный Божий Сын, дивный Христос Господь, в небе нас ждет, в небе нас ждет, и сердце Господу, Богу единому, Христу Спасителю, славу поет, славу поет, вечная слава, вечная слава, вечная слава, слава Христу, слава Христу, вечная слава, вечная слава, вечная слава, слава Христу. Господь Бог вічний, святий, справедливий, всемогутній і любячий. Дякую тобі, Господи, за те, що ти дав мені привілей бути сином, батьком, чоловіком. Дякую тобі, Господи, за те, що ми маємо, мали і будемо мати сина Ваню, Господи, в своєму житті, який прожив 23 роки. Дякую тобі, Господь, за те, що ми бачили і чули його кожен крок, кожне слово, коли він був маленький, Господи, воно у нас лишається. Дякую, що він з тобою, ми в це віримо, Господи, і надіємося на ту зустріч в небі, яка буде, Господи, великою і вічною. Дякую тобі за всіх присутніх, які прийшли, Господи, благослови, воздай кожному. Дякую тобі, Господи, за Давіда, який прийшов до нас, який, Господи, познайомився з Ванею і поїхав з ним у останню подорож. Господи, я дякую тобі також, що трапилась ця подія, і він провів Ваню в останню дорогу. Дякую тобі. Прошу тебе, благослови його. Благослови його сім'ю, благослови його розум, благослови його здоров'ячко, Господь. Будь завжди з ним, Господи. Благослови нас, ми нуждаємося в тобі, ми надіємося на тебе, Господь, і ми віруємо в тебе, Господи, в твою потіху. Ми дякуємо тобі за молитви, які не можу просто виразити в словах, які нас підбадьорюють, які нас надихають, які нам допомагають. Прийми за все подяку. Возвеличений будь прославлений наш Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Амінь. Друзі, будь ласка, всіх запрошуємо у церкву СОЛ. Плануйте ваш час. Ми будемо дуже раді всіх вас бачити. І батьки будуть, і вся родина. Дякуємо за те, що ви були разом з нами. Щиро вам вдячність за підтримку, за молитви. І хай Господь всіх рясно благословить. Thank you.